1 грудня, вівторок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Україна має боротися за кожного свого громадянина. Про таке з трибуни Верховної Ради заявив депутат з фракції «Голос», делегат Курултаю кримськотатарського народу Рустем Умєров. Він виступив з ініціативою створити міжвідомчий координаційний центр, який би зосередився виключно на питанні звільнення українських політв'язнів. Російські окупанти переслідують громадян України за політичною, етнічною та релігійною ознакою. 111 наших співвітчизників незаконно позбавлених волі наразі перебувають у російських в'язницях. Більшість з них – кримські татари. А в країні досі немає органу, який би відповідав за їх звільнення. Наші громадяни в російських тюрмах перебувають в нелюдських умовах. Внаслідок російської агресії сім'ї громадян України, які стали заручниками Москви, залишилося без батьківської опіки та уваги 186 неповнолітніх дітей. Це страшні цифри. Незважаючи на це, ми досі не маємо єдиного органу, на який було покладено координацію роботи по звільненню наших громадян. У зв'язку з цим пропоную утворити міжвідомчий координаційний центр, завданням якого буде звільнення громадян України, які були позбавлені свободи внаслідок збройної агресії. Ми маємо чітко зрозуміти, як відбувається процес звільнення, хто формує списки на обмін, хто відповідальний за процес перемовин та складання цих списків. Маємо підтримувати постійний зв'язок з родинами політв'язнів, розуміти, чи надається їм правова та матеріальна допомога, чи інформуються родини політв'язнів про проведення перемовин щодо звільнення. Прокуратура автономії після окупації Криму розслідує 13 кримінальних справ за фактами насильницьких зникнень кримчан. Загалом з початку 2014 року 44 людини стали жертвами таких зникнень на окупованому півострові. Про це повідомив заступник начальника відділу прокуратури АРК Кирило Копійка. 19 з них звільнили з полону, 3 засудили окупанти, 1 людину ескрадували за кордон, 6 знайшли мертвими. Доля 15 зниклих безвісти невідома і досі. До 11 з них причетні силові структури окупантів або так звані кримські самооборонівці. Мова насамперед про Ервіна Ібрагімова, Ісляма Джепарова та Джевдєта Іслямова. За словами Кирила Копійки, прокуратурі вдалося встановити лише причетних осіб до зникнення та звірячого вбивства Решата Аметова. 3 особам, які, на думку прокуратури, мають до цього відношення, повідомили про підозру та оголосили у розшук. Однак розслідування інших справ ускладнюється неможливістю доступу українських слідчих органів на окуповану територію. Що стосується результатів розслідування, то на теперішній час найбільш показовою справою справа Решата Аметова, де є фактично вже встановлені особи та підозрювані. Що стосується інших справ, на даному етапі збираються докази в тому обсязі, який є можливим у зв'язку з тим, що доступ до тимчасово окупованої території на даний період часу для правоохоронних органів є неможливим, тому це ускладнює збирання доказів та заважає органам досудового розслідування частково пришвидшити встановлення можливих свідків і причетних до кримінальних правопорушень. Турецький досвід державно-приватного партнерства може стати успішним прикладом для реалізації масштабних проєктів в Україні. Про таке заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час зустрічі з віце-президентом Туреччини Фуатом Октаєм. Вони обговорили співпрацю з турецькими компаніями в Україні та покращення бізнес-клімату для залучення нових інвесторів. До того ж, говорили і про будівництво житла для кримських татар, які були вимушені покинути рідні домівки на окупованому півострові. У лютому 2020 року президент Туреччини Реджеп Тайп Ердоган під час офіційного візиту в Україну підтвердив готовність фінансувати і навіть будувати квартири для кримських татар-переселенців. Але точна кількість квартир та де саме їх будуватимуть досі невідомо. Окрім Херсонщини називають Київ, Львів, Одесу і Миколаїв. Розраховуємо, що нам вдасться якнайшвидше узгодити тексти відповідних меморандуму та угоди з Туреччиною, і ми зможемо приступити до реалізації цього важливого проєкту.
В Україні за минулу добу підтвердили 12 498 випадків коронавірусної інфекції, 221 хворий помер. Найбільша кількість підтверджених випадків зафіксовано у Києві, Одеській, Дніпропетровській, Київській та Львівській областях. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов повідомив, що новий локдаун буде обов'язково. Нині ще обговорюється, коли це станеться, чи у грудні, чи з 2 січня. За його словами, наразі якраз триває дискусія з фахівцями щодо цього. Україна вже 4-та в Європі за добовим приростом захворювань на COVID-19. Попереду Італія, Німеччина та Велика Британія. Водночас у цих 3 країнах спостерігається зменшення нових випадків захворювання. Тим часом підвищені зарплати медиків не внесли у проєкт бюджету на 2021 рік, поскаржився міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Я б'юсь за ті цифри, які повинні бути. Я вважаю, що Україна нарешті повинна вилізти вже з цього болота, коли ми тільки дивимося в інтернеті, в соцмережах, в якому стані знаходяться наші лікарні. Коли ми дивимося на відео наших лікарів, які отримують заробітну плату найнижчу в країні. Саме на тому ми наполягаємо на тих цифрах, які ми розрахували про своєму бюджетному запиті. Ми розрахували, що нам потрібно 296 мільярдів гривень на фінансування медицини. Це та сума, яка необхідна, щоб нас дійсно лікували. Станом на ранок 1 грудня в окупованому Криму зареєстрували 214 нових випадків COVID-19, в Севастополі – 62, серед яких однорічна дитина. При цьому на півострові померло 7 людей, ще 3 в Севастополі. 4 ворожі обстріли та знищений російський безпілотник. Поблизу Водяного та Новотошківського окупанти відкривали вогонь з гранатометів та стрілецької зброї, а в районі Гнутового гатили зі станкового протитанкового гранатомета. Обійшлося без втрат серед українських захисників. Другий день поспіль окупанти намагаються розвідати позиції об'єднаних сил за допомогою дронів. Цього разу проліт зафіксували біля лінії фронту на Приазов'ї. Його швидко виявили та знищили. По обіді поблизу населеного пункту Водяне зафіксовано проліт ворожого ППЛА типу «Квадро» із перетином лінії розмежування. Зосередженим вогнем зі стрілецької зброї українські воїни збили безпілотний літальний апарат противника. Від початку поточної доби 1 грудня уздовж лінії розмежування пострілів з боку російсько-окупаційних військ не відмічено. На усіх ділянках відповідальності підрозділів об'єднаних сил спостерігається тиша. Апеляційний суд Києва скасував рішення про компенсацію польському бізнесмену Збігнєву Врублєвському. Ще наприкінці 90-х років він мав частку в інвестиційній компанії, яка почала будівництво фабрики заморожених продуктів в селі Красилівка, що на Київщині. Згодом він викупив всю інвесткомпанію і став повноправним власником. За 12 мільйонів доларів було зведено будівлю та завезено устаткування. Врублєвський оформив довіреність на кіпрську компанію, а та передала його фірму компанії «Дніпрометалсервіс», яка, за словами адвокатів, рейдерськи заволоділа майном. Врублєвського як інвестора захищають одразу 5 законів України, каже адвокат Володимир Ратуш. А Європейський суд з прав людини визнав його інвестором. Броварський міськрайонний постановив компенсувати Врублєвському 12 мільйонів доларів. Втім, з його рішенням не згодні в Дніпрометалсервісі. Їх апеляцію суд задовольнив, але захист польського інвестора вважає це рішення дивним і подаватиме касацію до Верховного суду. Дивно, як можна маніпулювати і, як кажуть, між краплинами пробігати, щоб прийняти таке рішення, яке сьогодні. Одним словом, дивне рішення. Закрити очі на рішення, яке в основі, яке набрало чинності, це є преюдиційне рішення. Однак результат такий. Які там підстави цього? Я буду читати, знайомитися і більш детально вже, можливо, зможу вивести. Обурений рішенням апеляційного суду і лідер кримсько-татарського народу. Він особисто знайомий із Збігнєвим Врублєвським з 2014 року, коли вперше зустрілися на конференції в Швейцарії. Каже, 6 років слідкує за перебігом справи і впевнений, що Україна повинна захищати міжнародні інвестиції та карати рейдерів. Для меня почему важно было это дело, победить в этом деле, потому что за этим человеком смотрят другие инвесторы.
Мне важно было, чтобы эти инвесторы поверили в Украину, что здесь есть правосудие, что вот это вот рейдерство не пройдет, и справедливость будет восстановлена. У Європейському Союзі потрібно створити посаду спецпредставника по Криму. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю турецькому виданню «Анадолу». На його думку, ЄС – хороший партнер України, який підтримує територіальну цілісність країни з самого початку конфлікту з Росією. І ще є простір для поліпшення співпраці. Меджліс кримських татар – представницький орган заборонений. Навчання українською мовою є тільки у 0,2% школярів Криму. Все це явне порушення міжнародного гуманітарного права. Ми хотіли б, щоб була представлена позиція спецпредставника ЄС по Криму, оскільки ці кризи відбуваються навіть не в безпосередній близькості від Європи, вони також відбуваються в Європі і заслуговують на особливу увагу. Релігійне об'єднання мусульман в Польщі видало календар на 2021 рік, де зображення кримських мечетей на півострові підписані як Російська Федерація. Про це повідомив член виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар від Польщі Нідім Усіїнов на своїй сторінці у Фейсбуці. Так, у календарі зображені мечеті в Сімферополі, Феодосії, Бахчисараї та Старому Криму із зазначеннями півострова як частини Російської Федерації. Нідім Усіїнов закликав пояснити цей інцидент. Він сподівається, що це сталося через неінформованого редактора, а видавництво в поспіху пропустило цю помилку. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.